Марії майже 60, і вона роками страждає на артроз, хворобу, що вражає суглоби. Жінка просить не показувати її обличчя і навіть змінити голос. Лише так погоджується розповісти, як потрапила в тенета медиків-аферистів. Вони ставили діагнози, які не існували. Наприклад, мені поставили діагноз гідроцефалія, сказали, що в мене в головному мозку збирається рідина. От вона діє на мозок, в результаті цього людина сліпне, а потім утворюється пухлина і потрібно от через це лікуватися. Цілителів Марія знайшла в інтернеті і живцем їх ніколи не бачила. Обіцянки вилікувати від хронічних хвороб були настільки солодкими, що жінка повірила в, здавалося б, неможливе. У лікування через мобільний телефон і космічний супутник. Бувалося так, що телефон знаходився на грудях. Вони пояснювали, що через медичний супутник сигнал йшов на мобільний телефон, і через цей сигнал сканувався весь організм. Вони його бачили в себе на комп'ютері, визначалася проблема, от, і вони назначали лікування. Потім відбувалося лікування через цей медичний супутник. Тобто були там процедури, безконтактна мікрохірургія. За майже 3 роки такого лікування Марія перерахувала аферистам понад 700 тисяч гривень. Але їй ставало тільки гірше. Лише тоді вона усвідомила, що потрапила на гачок шахраїв. За розслідування взялася поліція. Правоохоронці затримали 5 учасників схеми. Це 3 чоловіків і 2 жінок. Вони з Житомира та Києва. За версією слідства, створили організовану злочинну групу, вдавали з себе іменитих медиків, а довірливим українцям під виглядом дорогих ліків продавали звичайні біодобавки. Перш за все, вони користувалися вразливим станом потерпілих, підшукували людей, які страждали на захворювання, крім того, повідомляли неправдиві відомості про серйозні захворювання, про те, що вони можуть вилікувати. Тільки вдумайтеся, жоден із підозрюваних навіть медичної освіти немає. Однак це не заважало їм 3 роки дурити хворих. Усіх 5 суд заарештував і відправив у СІЗО. Але вони рвуться на волю і подали апеляцію. На засіданні всі ретельно ховають обличчя і впевнено заявляють – справа сфабрикована. Ви краще послухайте наших адвокатів, слідчого, і почуєте, як справи фабрикують. Ви вважаєте, що справа сфабрикована? Так, звичайно. А чому? Такі державі живуть. І цей злочин не пов'язаний ні з насильством, не пов'язаний з якимись діями, направленими проти життя і здоров'я. Свою вину визнає лише одна з підозрюваних. Вона готова співпрацювати зі слідством і просить випустити її із СІЗО. Його суду, так як я раніше не судила, позитивно характеризує своє постійне місце проживання. Я повністю визнаю свою вину та вчинну вищу рукавість і готова співпрацювати з слідством. Адвокати розповідають про відсутність судимостей, погане здоров'я і кришталеву репутацію своїх клієнтів. Але суд невблаганний. Апеляційну скаргу захисника адвоката Немержицького без задоволення. Ухвала є остаточною та оскарження касаційного порядку не підлягає. Поки що всі 5 залишаються у СІЗО. За шахрайство в особливо великих розмірах їм загрожує до 12 років в'язниці з конфіскацією майна. Тим часом жертв аферистів стає дедалі більше. В поліції кажуть уже про 4 постраждалих. Людей, які теж потрапили на гачок цих шахраїв, просять без вагань звертатися до поліції.